До Кримреалії звернулася родина кримчанина. 5 жовтня 2020 року викладач перетинав адмінкордон між півостровом та Херсонщиною і з собою мав російську посвідку на проживання. Її оформив 2014 року, щоб жити вдома у Криму. Від російського паспорта відмовився. Заради безпеки чоловіка ми закрили його обличчя та змінили голос. Ось що він розповідає про зустріч з українськими митниками. Зазвичай вони просять, дістаньте то, дістаньте цього, вони якось... Сам він поліз доволі так впевнено мені в сумку, дістав мій вид на жительство, він почав запитувати, що це таке. Ну, я йому пояснив, кажу, це вид на жительство, яку видає окупаційна влада. Ну, і тут його прямо ж нібито хвоста прищемили. І після того мені дуже таки ретельно зробили перевірку, повністю перетрусили всі мої речі всією бригадою. Там було 4 людини, наскільки я пам'ятаю. Всі митники, мабуть, які були на сміні, займалися мною. Кримчанин розповів нам, що українські митники нібито спілкувалися з ним російською мовою і дорікали російською посвідкою на проживання. Хоча закон України про тимчасово окуповані території не визнає документи, видані російською владою півострова. По відчуттях мені стало нагадувати наше українське КПП російське. Там, як на російському було, там произвол, видимість якогось порядку, строгості, от, і произволу відповідного такого радянсько-російського. Ми попросили Чорноморську митницю прокоментувати звинувачення кримчанина. Там розпочали перевірку. На запитання, чи змінилися правила проходження адмінмежі під час пандемії, українські митники написали, що ні. На період встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів на території з значним поширенням гострої респіраторної хвороби COVID-19 порядок переміщення громадянами товарів через адміністративний кордон між Херсонською областю і тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим залишився незмінним. Під час пандемії адмінмежа вдесятеро менш завантажена, ніж зазвичай. У листопаді її перетинали до 500 осіб на добу. Про це нам розповіли українські перекордонники, які перевіряють документи та вирішують, чи пропускати людину. За їхніми словами, кількість громадян не впливає на якість перевірки. В принципі, немає різниці, чи багато людей, чи небагато людей. Ми стараємося прискіпливо перевіряти документи завжди, тому що адмінмежа – це досить небезпечна ділянка. Для нас, так як з території окупованого Криму можуть потрапити особи, які знаходяться і в розшуку, і в міжнародному розшуку, також особи, які можуть здійснити терористичні акти на материковій частині України. Тому усіх громадян ми перевіряємо ретельно. До Криму не можуть потрапити українці, які колись переїхали звідти на материкову частину країни. У багатьох там близькі родичі, квартири, будинки, ділянки та могили рідних. Ось що люди писали нам у листах. Каким образом я могу попасть в Крым, если у меня там есть недвижимость, приватизированная в 1997 году? Я сама крымчанка, но живу с семьей и работаю на материковой Украине. Коммунальный долг растет. 4 могилки мамы, папы, бабушки и дедушки стоят неухоженные, трава в человеческий рост, заросший травой сад. Можно попросить у кого-нибудь помощи, вплоть до высшего руководства республики, о пересечении российской границы. Помогите, пожалуйста, в моем вопросе. Хочу обратить ваше внимание на то, что происходит на границе между Крымом и материковой Украиной. На КПВВ Чангар, Чаплинка, Каланчак сложилась трагическая ситуация. Россия пропускает жителей Украины только по нескольким причинам. В список этих причин не включены наличие недвижимости, родственники не первой линии, факт рождения в Крыму, наличие захоронений родственников в Крыму. Хотелось бы, чтобы вы в своих программах осветили этот вопрос и ознакомили нас с мнением омбудсмена Людмилы Денисовой, представителя президента в Автономной Республике Крым Антона Кориневича, МИДа и Офиса президента Украины. В авторки останнього листа у Криму живе тітка 93 років. Жінка хоче її доглядати, але не може навіть оформити опіку. Ми запитали в Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини, чи можна щось зробити. На жаль, в цих питаннях не можна ніяк допомогти. Тому що всі ці рішення Російської Федерації, так, це дійсно, це тільки перша лінія рядка. Ну, тобто, от якщо донька поїде до батька, і обов'язково потрібно взяти ще і свідоцтво про народження, щоб мати докази, що вона дійсно
донька цього батька. І до тітки вона ніяк не потрапила. Тому тут, безумовно, є обмеження прав наших громадян, прав цих громадян про вільне пересування, про вибір територіального надходження, про те, що не можуть скористатися майном. Я сама не можу потрапити з 5 січня 2014 року додому. Російська сторона вважає, що між анексованим Кримом та Херсонщиною пролягає державний кордон. Тому в її пунктах пропуску посилаються на розпорядження російського уряду. Тож іноземців пускають лише до родичів або на похорон родичів. Українці можуть потрапити до Криму, тільки якщо там живуть їхні дружини або чоловік, батьки, діти, усиновлені або усиновителі, опікуни або піклувальники. З їх точки зору, це державна границя, тому вони, мотивируя это необходимостью борьбы с распространением COVID-19, установили очень строгие ограничения на въезд и выезд людей как в Крым, так и из Крыма. Соответственно, что может сделать украинское государство, это стараться влиять на Российскую Федерацию с тем, чтобы она смягчила условия въезда-выезда. Этот вопрос должен решаться на высшем уровне, на уровне глав государств, МИДов. К сожалению, только от Російської Федерації залежить вопрос смягчення пересічення. Російські обмеження стосуються і кримчан. Під час карантину вони можуть поїхати на материкову Україну і повернутися назад лише один раз. Виняток – поїздки для догляду за хворими родичами. Українська уповноважена з прав людини каже, що від початку року отримала 400 звернень стосовно Криму. Більшість людей скаржилася на роботу російських прикордонників та митників. Людмила Денісова бачить єдиний спосіб покращити ситуацію. І все ж таки робити тиск і новому президенту Сполучених Штатів Америки і Європейська держава на Російську Федерацію. Це, я думаю, головний меседж, який потрібно використовувати через, в тому числі, санкції і посилення їх на Російську Федерацію, щоб новини взагалі залишили Крим. Наступного тижня ми розповімо, чи можна виїхати з Криму з недійсним українським паспортом. Дійсно, можуть бути у людини різні обставини. Та що буде з паспортами, які через пандемію не забирають кримчани? У нас в картотеці зараз знаходиться біля 5000. Це закордонних паспортів і ID-карточок. Олександра Шевченко для Крим Реалії.